Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Настільний теніс розвиває вправність, влучність та активність учасників, які обов'язково обрали для свого життя таку активну гру. Сьогодні будемо говорити про настільний теніс і дізнаємося про нього дуже багато усього, тому що до нашої студії запросили тенісистку, яка знає, бачить, як це відбувається кожного дня, яка теж грає в теніс. Це Анна Коломоєць, власниця тенісного клубу і також тенісистка, звичайно. Аня, раді вас бачити. Тож, настільний теніс, наскільки ця гра популярна в Україні і в світі, і взагалі, що це таке? Да, дякую за запрошення. Настільний теніс, він дуже популярний в Україні, він популярний в усіх областях України, у відділеннях ДЮСШ, в трьох училищах фізичної культури, це Дніпропетровському, Харківському та Херсонському. І це там займаються з ними тренери. І не тільки випускають майстрів, ще є дуже багата кількість аматорів, які займаються при фабриках. Для себе, так? Для себе. Це не просто як професіонали, яких вже виховали при спортивних школах, а ще й можна самому. Ти хочеш, наприклад, розслабитись після роботи, пішов, взяв ракетку і почав грати, так? Ну, я просто кажу, наскільки популярний, тому що в усіх організаціях, я ж ще повторюю, що при вузах, при школах є секції, там, де навчають дітей і дорослих в настільний теніс. Так, грати. Тобто є ще й це. Ну, то таке непогане розгалудження. І я не знаю, чи це точно є в усіх закладах, так? Але, мабуть, в більшості таке є. А в школах також я бачила часто, коли є спеціально куплені столи, купують, і хлопці, і дівчата дуже люблять на перервах там пограти, так? Да, це так, розвиває так є, да. Влучність, і це якось може людину трошки відмежувати від тих напружених уроків, і вона просто йде собі на перерву, трошки там позаймалася і все, відволіклася. І можна вже з новими силами йти і займатися будь-якими справами, які на сьогодні покладені на вас, так? А з приводу настільного тенісу, от як ви вважаєте, що він розвиває? Цей теніс може бути на рівні великого тенісу чи ні? На рівні великого. Ну, це настільний теніс – це олімпійський вид спорту. Ну, звісно, щоб чогось досягти, ну, не чогось, а якийсь там висот, там, майстра спорту досягти, це треба дуже багато тренуватися, і не один рік треба витратити на те, щоб стати майстром спорту та піти далі. І він можна його, порівняти можна з великим тенісом. Ну, там, ну, рукою рухи там вони схожі. Ну, теж треба не стояти на місці, теж треба рухатися. Але там замах може бути ось таким, наприклад, так, а тут інші розбіжності, і руку ми не піднімаємо догори, так, а ми її тримаємо трошки ближче до корпусу, і ракеткою можемо володіти вже на іншому рівні. Так. Настільний теніс, є своя техніка, вона відрізняється від великого тенісу, там не піднімається руки вверх, там вона біля корпусу, і в основному це рухи предплечьем, в основному. Рухи, да. Ми зараз можемо показати, є тут варіант, який може використовуватися для настільного тенісу. Наскільки це от той варіант, який потрібно, виходячи з професіональної гри? Чи це може бути в любительському спорті? Чим вони відрізняються? Відрізняється. Ця ракетка, вона повинна бути і в любительському спорті, і в професійному. Просто різниця в тому, що ракетка, вона зроблена для професіоналів, вона зроблена більш якісної древесини, і м'ячі так само. А в такому, в любительському віді… Можна і дощечкою пограти, так? Ну, там можна, приблизно, так? Да, тому що не треба, в професіональному спорті треба його обертати, м'яч. Ну, обертати його треба. Да. А якщо буде просто дощечка, то це неможливо зробити. Треба обертання робити, прискорення. Це називається топ-спін по-професійному в настільному тенісі. І от ракетка, вона ж
зроблена вона з дерева із накладок з обох сторін. Це гума, така спеціальна гума, і вона обертає м'яч. Ось у чому так, справа. Да, зрозуміло. Тобто, якщо не буде такої гуми спеціальної, то ми не зробимо таких обертів і вже не будемо на такому рівні, не як будемо, професіонали. Да. Ось в чому справа. Ань, а покажіть, будь ласка, от як правильно люди, які тільки хочуть взятись за таку справу, може вони хочуть бути спортсменами, а може просто для себе, але вигравати. Що їм треба розуміти в першу чергу? Може, матеріал треба? В першу чергу треба прийти до тренера. Це дуже важливо, бо що сама людина вона ніколи не навчиться техніки. Ну, може дивитися, да, там, по інтернету, але це треба пробувати. Тренер повинен показувати рукою своєю. Треба починати з техніки. Техніка – це хват. От перший, як треба тримати ракетку. Бо що люди, вони тримають по-різному. Вони можуть і так тримати, і взагалі. Ну, я б так і тримала, мабуть. Правильно, а треба палець, тримати. Вказівний палець ставити сюди, це для оберту. Так, спеціально? Ні, так ми контролюємо ракетку. От ми тримаємо такими пальцями, такими притримуємо, так ми контролюємо ракетку. Якщо ми так будемо, то ось може м'ячик завадити грі. Палець може завадити грі, і треба просто його отак тримати, щоб він не заважав, і треба можна було от цю всю поверхню зіграти і правильно. Отак тримається. Треба навчитися техніки обов'язково. Можна не дуже сильно грати, але технічно. Техніка вона зроблена для того, щоб людина попадала на стол, щоб забивала, щоб обертала м'яч. Ну, там дуже багато. Ну, там до 10, може, більше елементів, так називається, настільного тенісу. Підрізка є, коли м'яч. Ми даємо йому оберту нижнього оберту, підрізка. Є накат, коли ми даємо оберту верхнього, зверху слів, справа і зліва. Є в нас ще топ-спіни. Це ми цим ударом ми забиваємо, виграємо очко. Ми забиваємо, коли використовуємо топ-спін. Це як в любительському тушовка. От я, може, ви знаєте таке? Нічого собі, скільки варіантів. Тобто не просто так, а якщо ми виходимо на рівень професійний і будемо професіоналами, то ми, звичайно ж, повинні вивчити усі оці прийоми, так? Оці всі підкати, там, де підрізки, накати, укороти. І все-все-все, що є, для того, щоб мати більше варіантів, більше можливостей, так? До вас летить м'яч, і ви вже дивитесь, і треба прийняти рішення за декілька секунд, бо інакше все, пропустили. Так, і ви треба вже бачите, тактично що робити. Визначити, куди зіграти, як зіграти, де треба трішки почекати, де зразу треба атакувати. Треба це, настільний теніс розвиває не тільки м'язи, але й мозок. Треба думати, треба вирабатувати тактику гри. Так просто нельзя стати, не можна стати і думати, що далі. Треба все чітко знати, треба знати, як подача подається. Там дуже варіантів, багато подач з різними обертами, і боковими, і нижніми, і верхніми подачі. На подачі можна тільки вигравати. Ну, правильно, якщо ви тільки подаєте, ви навчилися класно подавати, то для чого вам тоді інші варіанти? Ви подаєте, ви вже голи забиваєте. Ну, це тільки якщо я граю з людиною, яка нижче мого рівня, тоді можна тільки, А так же зловить, то інший, то м'яч прийме, звичайно. От чому на чемпіонатах Європи, світу, вони розігрують очко дуже довго, вони можуть багато ударів зробити. Там не закінчується тільки одною подачею, вони там туди-сюди, там топ-спіни, перекрути. А дуже швидко треба бігати, так? Фігура буде струнка і тендітна. Так. Настільний теніс, він, якщо професійно займаєшся, то дуже багато треба тренуватися. Треба 2 чи 3 рази в день ходити на тренування. От якщо люди займаються, діти в вищих навчальних фізичних закладах, то вони там, там і живуть, і вони потім їздять вранок на тренування, потім приїжджають знову навчатися, потім ввечері ще їздять на тренування. І вони отак 5, 6 там тренуються, щоб конкретно випалити майстра спорту. Так, це для майстра, так? І для того, щоб можна було брати участь у різних змаганнях. Ань, от зараз вдосконалюється ця гра? Чи це ті класичні прийоми, які колись були започатковані, і вони вже
вже й залишаються на все життя? Ну, раніше була взагалі не така техніка. Ну, це ще, я не знаю, там, які там гада, Царакові, чи... Ну, зараз вже у нас сучасна техніка, і вона, ну, поки ми отримаємось от на цій техніці, от топ-спінів, правильного хвату такого, є ще хват перо, це азіатський хват, вони там по-іншому тримають ракетку, це не наш, ну наш це європейський хват, от такий європейський, там Тіма Бол грає таким хватом. А ви можете пограти з азіатами, в яких буде інший хват, чи не допустять до змагань? Звісно, ну звісно можу, ну людина, яка напроти, вона може грати, ну, любим... Будь-яким хватом. А можна спробувати? Ань, хочеться просто теж потренуватися, як правильно. Тобто ми, а чому? Зручно. Досить таки. А все одно не так. Все одно, а ось як. Тобто більший хват повинен бути, ширший. Коли ми ближче тримаємо, то залишаємо... Так, рівненько. Ракетка повинна бути подовженням руки. Рівненько, локоть опущений вниз. А лікоть вниз, так? Так. Правильно? Ось так. Ось, тренер, треба, щоб був обов'язково з вами тренер. Тоді він тільки може вирівняти вашу поставу, поставити лікоть правильно, показати, де тримається пальчик, як треба кулачок зжимати і як брати на себе ось той м'яч, який летить, і як робити оберт, що потім з цією ракеткою буде після того, як ви вже все це зробите. Не знаю, чи можна переключати, чи можна перекидати, дати, чи можна пускати руку, я не знаю. Ну, тобто, стільки варіантів, Ань, що ось такий перший хват, і я вже зрозуміла, що робота серйозна проводиться. Серйозна, так. Да, да. Техніка, вона багатого стоїть. По людині можна дізнатися одразу, як вона грає по техніці, чи вчилася вона в тренера, чи вона самоучка. Все це видно по техніці. От як людина, які вона рухи робить? Правильні руки, чи якісь там не дуже правильні рухи? А враховуються лише з урахуванням очків, чи все ж дивляться на техніку, дивляться на ті всі нюанси, які, окрім забивання голів, можуть бути враховані? Я зрозуміла. Таня, на змаганнях не дивляться на техніку. Якщо людина виграла, то вона виграла. Вона може, ну, будь-якими способами виграти, але, як зазвичай, людина, яка не вміє грати, вона не може виграти. Ну, вона там може випадково якось виграти, але не дуже сильного суперника. Так, зазвичай виграють турніри, змагання, чемпіонати тільки люди, які, ну, вже хорошо грають, і вони з технікою. Є вже досвід якийсь, так? Є, окремо є жіночі, окремо чоловічі змагання. А чому так? Чому жінка не може бути на рівні? Жінка, вона слабіша. Вона слабіша, тому що... Фізична, ну, підготовка все ж таки більше у чоловіка, він більше витриманий, більше сили в ногах, він швидкіший. Ну, жінки все ж таки слабіші. Так що так вони і відрізняються. Змагання окремо, чоловіки та жінки. А одяг такий особливий, завжди дивишся на тенісистів і рівняєшся, і часто їхній одяг переходить навіть у повсякденне життя. Багато модельєрів використовують це для того, щоб поповнювати свої колекції навіть. Чи є особливий одяг у настільного тенісу? Настільного тенісу, так, є, але там звичайний одяг, там ніхто його не використовує. Там звичайна сорочка з короткими рукавами, там шорти для чоловіка або спідниця, або шорти для жінки, шкарпетки і взуття. І все. Ну, такі вимоги є для усіх учасників настільного тенісу, так? Да. Чи будете ви професійно займатися цим, чи просто любительські, то краще, звичайно, використовувати ось так зручно. Такі... Якщо любительський варіант, то так зручно. Ну, в штанах буде спекотно, тому що повинна температура складати 16 градусів. Ну, 16, і коли людина грає, то вона ж так пульс повишається і спітніє, звичайно, стає спекотніше. Та й незручно буде в штанах грати. І швидко, все ж треба швидко реагувати, треба бігати. А єдине, що от великий теніс величезні корти має, так? А тут у нас, ну, 2-3 метри і все. Ну, так здається. Так здається, що всього 2-3 метри, не треба нічого робити. Це тільки, якщо не на професійному рівні, то так люди грають тільки для задоволення. Вони думають, ну, небагато людей знають, що це
така прям серйозна гра. Вони думають, просто треба стояти і відбивати як угодно. А насправді треба дуже багато, от біля стола є дуже багато кроків таких приставних, і дуже швидко треба реагувати. Чи кроки є? Чи треба кроки вивчити? Звісно, випади, кроки, треба приставний шах, щоб був. Треба дуже швидко. Швидко. Треба тут, ну, не тільки біля стола, треба можна далі відбігти від столу. Там вже грати в середній зоні і в дальній зоні. Там от захисники, вони грають в основному в середній та в дальній зоні. Вони відбігають далі і вони починають набрасувати великі м'ячі, набрасти своєму супротивнику. Чи є фізична підготовка до того, як ви починаєте ваш матч з суперником? Треба, мабуть, розігрітися, так? І, звичайно ж, займатися додатково ще якимось видом спорту, ну, хоча б там фізичною підготовкою, так? Щоб бути витривалим. Ну, треба, да, звісно, розім'ятися. Ну, не бажано тенісістам ходити кудись в тренажерний зал, тому що це воно, ну, воно не дає, забиває м'язи, да, забиває, так? І треба, щоб рука була легка. От вона повинна бути розслаблена. От я не бачила тенісістів там з великими м'язами. Таких, ну, не буває. Тенісісти всі такі. Ну, ви така тендітна, гарна дівчина, досить. Дякую. Така витончена, і видно, що це спорт, дався в знаки. Настільний теніс, він вимагає такого швидкого руху, і не лише м'язи великі показуються в цьому тенісі, так? А треба ще, мабуть, мати сильні ноги, так? Легкі руки, які могли би відбивати ваші м'ячі, так? Ну і, звичайно ж, фізична підготовка – це теж дуже важливо, щоб людина вибігала увесь цей час. Ну, скільки звісно, може тривати період, за який ви граєте? Так, я вміла. Ну, по сучасними міжнародними правилами зараз партія триває до 11 очок. І вона складається з 5 або 7 сетів. Це до 3 або 4 перемог. От, наприклад, ну, якщо любителі, то вони грають, можуть взагалі за 10 хвилин зіграти. А якщо це професіонали на чемпіонатах, то вони можуть навіть годину грати. Оці всі ці сети, вони годину, навіть більше можуть грати на чемпіонатах світу, на Кубку світу. Довго. Вони довго розігрують очко. Ну, звичайно, якщо вони так довго можуть тримати м'яч, то, звичайно ж, вони будуть більше бігати, вони більш витривалі, і треба теж готуватися. Але це, мабуть, такий азарт, коли ти бачиш, що ось буде перемога в одного із учасників, так? Навіть слідкувати, дивитися – це дуже приємна така захоплююча справа, а якщо тим більше ви берете в ній участь, то це взагалі, мені здається, додає адреналіну. І, можливо, на все життя. І люди не так швидко йдуть з цього спорту. Хочуть залишатися. Так, да, та все життя можна грати. Можна, це він без обмежень по віку, по фізичному стані, ну, там без обмежень можна грати. Можна як малим грати, так і до п'ятниці можна грати. Ну, навіть так. Є ветеранські турніри. Є. Там дідусь та бабусі теж грають і дуже хорошо грають. Угу. Ну, от бачите, все це виховує кожну людину, виховує в ній здібності і розумово теж допомагає розібратися з своїми думками, так? Тому що тут треба ще і стратегічне мислення розвивати, коли цей м'яч летить, як він летить, з якої позиції треба його дати і так далі, і так далі. Тобто, насправді, дуже класна гра і хочеться, щоб люди приєднувалися, щоб вони мали на увазі, що потрібно все ж за правилами грати, не просто так, як вам хочеться, а, ну, хоча б намагатися, так? Можливо, це і правда дає вам поштовх і дасть вам більше можливостей, аніж просто це, як роблять це любителі, так? Будете знати, як тримати правильну ракетку, як треба, щоб рухалась ваша рука, як треба бігати, скільки треба приставних кроків зробити, і все, і ваша гра буде кращою, ніж у інших, будете перемагати. Я вам бажаю здоров'я, натхнення, Аню. Ну і, звичайно ж, нових перемог. Нехай ті люди, які приходять до вас вчитися, аби вони насолоджувалися і своєю грою, і грою своїх супротивників, а це теж дуже важливо. Дякую вам велике, дякую. Ну що ж, а ми зустрінемось за декілька хвилин.